Майже сотню людей евакуювали цієї ночі з охопленого вогнем Луцького військового госпіталю. Серед них 7 важкохворих пацієнтів та 11 працівників медзакладу. Усіх перевели до міської та обласної клінічних лікарень. Ніхто не постраждав. Людей серед ночі забирали швидкі та небайдужі місцеві таксисти. Як повідомили в ДСНС, зайнялося близько 2 ночі. Очевидці кажуть, дах спалахнув за лічені хвилини. Вогонь через дерев'яні прикриття швидко поширився всією горішньою частиною будівлі. За 2 години пожежу вдалося ліквідувати. Обставини інциденту з'ясовують. Я вже побачила, коли почула тріщало, побачила, коли людей виводили до цього. Чоловік спустився вниз, але швидкі забирали людей. Були на цих на візках люди. Ну, були хлопці з рюкзаками просто. Ніхто під час цієї пожежі не постраждав. Це найголовніше. Ось. Ну, а щодо пошкодженого майна, то очевидно, досить суттєво, тому що будівля вже давнього терміну забудови, крокви, балки, дерев'яні конструкції сухі, по них вогонь дуже швидко розповсюджувався.